Угоду про асоціацію між Україною та ЄС не підписали. В столиці згортають студентський страйк. Натомість готуються у неділю розпочати великий політичний майдан. Що тепер робитимуть тернопільські протестувальники? Дивіться далі. Тернопільський Євромайдан розпустили. Натомість місцевий оргкомітет закликає активних мешканців міста підтримати київських протестувальників. За 5 днів Євромайдану в Тернополі зібрали близько 15 тисяч гривень. З них залишилось біля 6. Їх витратять на квитки до столиці та на харчі для тих, хто туди поїде. Сьогодні дали заклик зі сцени, щоб максимум всі мобілізовувалися, щоб організовували малими групами своїми, хто має машини, бо дуже важко зараз знайти перевізників. Перевізники тиждень вже не хочуть їхати. Максимум майже всіх людей, що ми перевезли, це ми купували білети на поїзд. По обіді в п'ятницю студентів на театральному майдані залишилось небагато. Молодь ще наразі зійшлася, чекала, щоб почути зі сцени план подальших дій. Чи готові протестувати далі, визначились іще не всі. Їдемо в Київ і будемо добиватися того, щоб ми за Європу. Я ще не знаю, чи поїду, можливо, поїду. Особисто я не можу залишити університет сесії, я буду залишатися тут по максимуму з людьми. Як розгортатимуться події, надалі прогнозувати не береться навіть міський голова Тернополя. Але каже, готовий допомагати молоді й надалі. Позиція міської ради буде незмінна, ми будемо підтримати їх у цьому. Якщо вони визначаться, що є потреба створити якийсь організаційний комітет з подальших дій, то я, як міський голова, готовий взяти участь в роботі цього комітету. Організатори Тернопільського Євромайдану результатами своєї діяльності задоволені. Вони хотіли підняти молодь, щоб вона відчула силу, і це їм вдалося. Тепер закликають студентів долучитись до створення дієвих страйкових комітетів у своїх вузах.